ранку дуже жарко, дуже. Ну, встали давно вже, зараз їду в аптеку купляти оті уколи обезболювальні. Вечором будемо колоти, тому що болить спина, дуже болить. Ну, менше, ніж боліло, ну болить. Так що вона спала, будемо колоти уколи. Не внутрівенне, то теж виписали. А медсестра каже, так це лікарство дуже вени пали. Я кажу, откуда я знаю? Откуда я знаю? А, і він больною, дивіться, що зробила. Ви таке коли-небудь бачили? Часник. Зробила стрижку часнику. Каже, так некрасиво, воно не нужне. Кажу, пожалуйста. А це вам, дивись, як він боль. Какая я? Мені так жарко, що я хочу, не знаю, я вже хочу гола зовсім їхати гола. Я оділа он ці крокси. Дуже красиво. Ти будеш ноги наб'єш. Ні, наоборот, мені удобно для п'ятки. Мені для п'ятки наоборот удобно. Дивіться, він больной. Трудотерапія. Так, оце сонце тут зійде, до свідання з поля. Я оце сюди. А ти отут, отут, де твоя права нога, то правильно, а де ліва, полоть не треба, там дорожка. Чи правильно? Диві. Так. Так, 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 да. Оце так, да. Так? Угу, так. А як дорожка? Ну там же дорожка буде, там же ж будемо усі сюди пускати на оце. А те туди, у гірки. О, диви, як підполол. Та там менше. Ма, сонце, де свідання? Як сонце вийде, все, іди в тінь. Я закрию ворота. Та я ще не відкрила, піду. Господи, Боже мой. Уже просто можна охрень. Ну як то це будеш виутюжений, якщо ось оділа футболочку, ну так я забув, а воно, оцей рімень все жмакає. Ну як ти будеш красивим? Ніяк. Боже, як жарко. А в нас вентилятор десь, видно, попав листочок. Чуєте? Чуєте? Ага. Я так шукаю, як хорошо, як хорошо. Ну я їду пораніше, тому що потім ввечері там взагалі не буде чим дихати. А треба їхати. Так що? Їдемо, їдемо. Їдемо. Разом з вами. Та не пікає, я бачу. Там камушок лежить і вже камера пікає, що там трошки поміха. Закривай, все. Мішає страшенно рімень. Ну що? Може, треба отак якось його одівати? Отак. Під руку. Ну так трошки легше. Ну, взагалі, коротко. Та ні, він нічого так не буде діяти. Тут вже якби отакі сісяндри були, тут за сіську зацепив, там воно б таки трималося. На вісу. От показують по телевізору, так прямо так ладно все. Він не заважає, отак він якось так висить, прямо наче він в воздухі висить. А в мене тут, мабуть, я дуже велика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні буде ще жарче, ніж вчора, але шонить. Літо на вулиці, літо. Нас не зрозумієш. Холодно, ой, погано холодно. Жарко, ой. Погано, жарко. Тут розчистили, звісно, такий бордюряку зробили. І знову грязь, пісок. Я не знаю, чесно кажучи, просто немає терпиця. Мама, я вам розказувала, як вона прямо каже, така встала утром. Це якраз на день рождения Сані. І каже, я позвони, пожалуйста, журналістам, хай прийдуть. Я скажу, скільки це може длитися. Вона так розозлилася за оцю дорогу. Скільки в нас буде оце відмивання грошей? Скільки в нас буде оце замазування очей? І це починається тільки з нашого міста, і всі міста, і в держава. Каже, я не боюся тюрми, хай мене сажають в тюрму, якщо не... Кажу, мам, кому ти нужна, щоб тебе в тюрму сажали? Дай мені слово, я на стрімі все скажу, хай мене забирають в тюрму. Кажу, мам, ти не бачиш, ти не дивишся просто інтернет, жінки постарше тебе і кажуть, що до чого корупція довела нашу державу. Війна – це горе, але корупціонери, вони срали на це все. Так мама там мітингувала. Санька вже на роботу пішов, а вона мітингує. Кажу, ма, заканчувай оцю ту. І воно це теж ще здоров'я, тому що воно не нужне в голову забиватися. Як ти не будеш забивати?
Як ти не будеш забивати? Оце дивися, приходить, ось Діма прийде з тюрми, по Конституції, та там і те, і все, і робота, і помощ. Яка помощ? Все це на бумагі. Кажу, мам, так така біда у всіх 15 республік. Чого люди, які мігрували ще при СССР, чого вони тікали? Вони тікали від оцієї корупції, від оцього, знаєш, несправедливості. І зараз вони мешкають, хоч вони і, мабуть, приїхав на ротацію. Мужчина, діти такі раді всі. Європа. Ми дивимося, як гарно в Європі. Так, але ми дуже довго в цьому гімні тут жили. Соціалістичному. Дуже довго нам лапшу вішали. Тому давайте кожен з нас будемо якось, знаєте, перероблювати себе. А то позакривали дверь, мама й каже, чого всі мовчать? Чого всі мовчать? Кажу, то, що всі мовчать, тому що українці така дурна нація, в якому, вибачте мене, українці, а це але правда, що ми будемо працювати, ми будемо самі битися головою об стінку, будемо розбивати її. Але ми знаємо те, що тільки ми можемо зробити для своєї сім'ї, для своїх дітей і онуків щось краще. А це невірно. Держава, яку ми вибирали, оці всі депутати, вони повинні працювати заради нас. Кажу, мам, це все правильно, я підтримую це, але це все просто на словах. На словах. А це потрібно, щоб воно було на самом ділі. Ой, її так оце, ще знаєте, несправедливість ця, що до цих військових, які втратили кінцівки, які дуже важко поранені, що якось до них таке відношення не зовсім гарне. Вона за це пережива. Правильно. А що не так? Ті, що вмерли, значить, ті, що попали в якусь там вилучку, їм будуть виплати. Будуть. А ті, що в 22-му році, їм не буде виплат, тому що не було цього закону. Як це так? Вони теж захищали нашу батьківщину. Вони ж не захищали там десь, пішли з поля вітер, жопи дим. Оця несправедливість. Несправедливість. І потрібно її просто викорінювати. Оці депутатики. Так, ми йдемо голосувати. Я, наприклад, іду, мені не подобається. Верховну Раду чи те. Я не голосую. Але все одно вони проходять. Тому що хтось проголосував. Більшість вийшла. Просто жахіть. Ну нічого. Кажу, все, висказалася. Да, от до свидання. Я кажу це кожен стрім. Кожен стрім. І що толку? Це просто сам собі портиш нерви, і хтось за угла стоїть і сміється. Але я не перестану цього робити, не перестану. Тому що я знаю, що оце засипали для галочки у ту дорогу. Куди ти за цим квасом біжиш через дорогу? Дядя і водитель. Для галочки засипали, а спишуть там мільйони. Розумієте? Мільйони. А я не хочу. Це гроші не їхні, не депутатів у тих. Це гроші людей. Який хазяїн підприємств, який платить податки, він мог все дати премію своїм людям, а він платить податки. Я не знаю, як там можна, я не великий політикан, можливо, дійсно, треба так робити, щоб не було цієї влади взагалі, самоуправління, щоб було. Тому що до кормушки лізуть всі, всі. А мене оце добиває, що коли воєнний стан, коли в нас війна, а їм наплівати. Не бачила я ні одного депутата-мільйонера, який ограбив нашу Україну, має все забрав, приватизував. Ні одного я не бачила, щоб сказав, нате, я все віддаю. У нас люди віддають машини, прицепи, у нас віддають люди останню копійку. А їх я не бачу. Ну не бачила я. Покажіть мені. Порошенко? Та вибачте мене. Порошенко повинен віддати все і остатися в одних трусах, тому що він все придбав з народу. Пожалуйста, напишіть мені там оті любителі Порошенка, що він хороший. Він для вас хороший? Пожалуйста. Пожалуйста. Для мене він нічого не зробив толково. Що відбувається в Україні, це все оце за отих президентів, не за Зеленського. Зеленський винний в одному, що він не може трахнути кулаком по столу і сказати матом, розкудрітвуй, чи на по-єврейськи, чи по-аналістськи. Що значить так, ви стоїте, я вам довіряю, на вас жалоби, нахрен в тюрму. Все, куди ти? Дядя, чуть-чуть дядя. Знаєш, і за ж мамі кажу, що кожна хазяйка, кожна обикновенна, людина кожна,
розуміє це все. Наша влада не розуміє, як навести порядок. Телефон вимкнувся, я розповідаю. Пам'яті знову нема. Їду в місто, нічого не перекачала, те, що записувала. Пам'яті нема, так що вибачаюся. Але ви зрозуміли, що я пар злив.